Відеоогляд печі для казана дача. Ці дві пічки поїдуть нашим двом новим замовникам. Це кострова чаша Еліпс 0185 см. Так само поїде до нашого замовника. От, це піч під 12-літровий казан. Вона комплектується чавунним колісником. Вона має шибер для регулювання тяги. Замовник замовив ще димар нержавіючої сталі. В комплекті йде коліно, метр труби і ковпак. По бажанню замовника труба може бути вище, все залежить від того, де буде розташована ваша піч. Піч комплектується столиком, столик знімається, акуратно кладеться всередину, тобто піч транспортабельна, її можна закинути в багажника і поїхати відпочивати на природу. Столик так само не перекручується. Для чого? Для того, щоб ви всю нарізану їжу могли дуже зручно сипати одразу ж в казан. Товщина сталі 3 мм, зовні діаметр 400 мм, так що зверху ще можна покласти або чавунні кільця, або чавунну решітку гриль. І тоді ваша піч буде ще багатофункціональнішою. Це топочна зона, це у нас зольна зона, туди всипається зола. Ну і в принципі вона і зручно розгрібати, або просто нахилити на себе пічку і вона висипеться. Так що, якщо хочете смачно поїсти, посмажити щось в казані, або просто приготувати плова, тоді завітайте до нас, зробимо все у найкращому вигляді, як завжди. Всім гарного дня!